Мальва. Жила яна на вёскі Прыточча, каля балот ельніцкіх. Была яна дзяўчына простая, сялянская. Вядома было ей, калі журавлі летяць у вырай, быць зіме. Калі вода ноччу у лужынах не мерзне, быць вясне. Таксама Мальва ведала ад сваёй бабкі, што святло отварылася ад Бога Перуна, які біў маланкамі у бяскрайні акіяна, аддзяляе сушу ад мора. А адзета тое, што і не Перун зусім гэта. Проста жолудзь у тое сіняе мора упаў, і вырасла дрэва вялікае, у кроні якога жывуць святыя духі і добрыя нашы продкі. У карэннях не хаваюцца нячысцікі, а пасярэдзіне жывым мы. Вось так і жила Мальва, не ведаючы нічога, акрамя жыцця простага. Аднойчы, у вясну, сядзела Мальва на лаўцы, крала на самапранцы, тут да яе падыходзіць маці. Ты брата своего молодше прихвати, да на болото сходите, багну принесите, у меня не полетными, только уздолж березы ходите, на яких стужки повязаны, ты глубоко в багну не ходите, а то на чистики приберуть. Узяла Мальва свайго брата малодшага, узялі на павядру да перамысел, ды і пашлі да багны. Як маці і загадала. Нашли простежку с березок, дотронулись, калі краю торфяника, покрытых вересом дымоком. И почали Мальва с братом зачаваць багну у воде. Покуль робили это, притомились, вырашили отпочить, до журавель надрать, почастоваться. Уявила себе дзяўчына, што няма нідзе яе брата малодшага. Перапужалася дзяўчына, ды пачала памятусну аклікваць ды шукаць. Няма нідзе моего брата молодшего, вяж, ну дзе ж, што ж я буду рабіць без тебе, як же гэта я дадому вернуся? Праз некалькі хвілін на балоце пачаўся рух. Не можа гэта быць, малой, тут відаць бурбокі, быццам што ці трапіла туды. Не можа быць, будто брата моего, не, ну як же так? Дзяўчына пачала біць рукамі ваду, крычаць, плакаць. Молю, все, что есть вокруг, да помоги, вернуть брата моего. Тут самый чорный багмен пачала вылазіць істота, велізарная, мокрая, усё смаляная, з вачыма двумя жоўтымі, быццам углі. Чаго ты рабеш? Пришла на мою багну выбирали. Да журавель надрали, не упершыню гэта такое, довольно. Будете бегать, дурные люцы, як чужое побегать. Будете бегать, як у багника багну, да рослину вырывать. Бабу мою, верни брата моего, больше николи не буду тебя воровать. Перун, мне Светка. Я живу в багне, ни Перун, ни рыло мне не указ. Не верю я тебе, не будешь ты, их твои соседи, дурные селяне, усё заграбуть. Достанется твой брат у мяне, назаўсёды. Знік багнік зноў як і з'явіўся, а дзяўчына засталася грабаць. Ну як так? Виновата я, виноваты мы, что с багником не сябравали, а воровали. А не было вядома мне, что истота природы и так само можно разумно, и так само можно поскаржиться. І тут раптам з'явився Бусів, чорний, як вуглі. Чого ти гарниш, дзяўчина? Ти розмовляєш? Ну, здається так. Ти що, у дзяўчини здарилося? Мы с братом плаху начерпали, журавины набрали, багник разловали, тётки брата и забрали. Бачу твою бяду. Нядобра гэта у прыроднай істоты вырабаць. І нічога ўзамен не даваць. Ладно, ліч, багнік упарты, але як і любая прыродная істота сумленны. Тузіла у яго багнік, без багны ён жыць не можа. Значыць, трэба даць яму нешта, без чаго не можаш існаваць і ты. Ну,
без зерна не будет пеши, без печи не будет муки, без печи не будет ничего есть. Здається, треба отдать зелень. Поспішайся на за ту вёску. У вёсці Довчина розказала усе матері про багника, про чорну птушку, а так само про те, що треба віддати. Зима видалася тяжка. Зосталося тільки 2 м'які зернятка. Прийшлося усю вёску вирішати, що робити. Спочатку ніхто не готовий був віддавати зернятки. Усі боялися. Не хочеться ці на хомяка, як урожай достатково собрати. Але тут своє слово сказала бабка. Зернятка – это добро. А для чего они есть некому был есть? Некому буде їх нести, нема кому буде і саджати. Подумали селяне і зрозуміли, що бабка з дідом мають рацію. Поспішалася тоді Мальва на болото. А пронувшись знову коли смолистої лужини, Довчина казала: На, бери і прости же обов'язково, дурні були, не ведали нічого, а тим, як збагне березу, як не покривдить нікого. Тепер ніколи не будете кривдити, будемо багнушувати, ти природу зрив. Прошу, верни брата моєму, без його ніяк. Кинула я на мешок, і той бурбалки пішов на дно болота. Раз некілька хвилин Довчина побачила у чорній воді брата і у ту ж секунду нахилилася, як витягнути. Сестра, я стояв на маховому березі, збирав журавіни, і тут раптом болото заспівало. Мох подо мною розступився, я упав під зелене покриво. Веди, а зараз ходім додому. Довчина з братом уже підходить до краю торфянника, як тут перед ними з'явився багник. Так як хутко з'явився, поти і зник, а на місці, де стояв, зосталося додерця багник, де кошик журавлів. Мальва з братом узрадилася, взяли ведерці і побігли додому. Коли молодші вернулися, дорослі хоч і узрадувалися, що з хлопчиком усе добре. Але во всіх на тварах була нуда, бо все, що їх зосталося, це мішок зернятків, доведеться багнем. Але потім усе змінилося. Коли селяни почали робити свої багни угоніння, то побачили, що багня така текуча, така смолистая, що навіть земля, з якою їм мішала, пропитувалась на ура, і водного такого ведерця хапіло на те, бухнаїть усе поле. Але і це не все. З покинутих зерняток, які економно висадили на полі, виросли такі колоси, да ще й так хутко, що навіть на цьому полі за літо поспіли зібрати первий урожай. А кажучи об тих журавлинах, які довбали, оказались явно чаровними. Одна така ягода могла яку завгодно хворобу отогнати. І зрозуміли тим чином Довчина з братом, а так само і всі в'язковці. Коли що-нибудь у природну істоту береш, треба і віддавати.